Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Мінно-вибухові травми, переломи, осколкові ураження. Як у Дніпрі лікарюють поранених з передової? Недитячі справи. 10-річний волонтер з Дніпра витратив усі свої заощадження на акумулятори для військових. І про це та інше більш детально. Ворог вночі вкотре тероризував Нікопольщину. Під прицілом окупанти тримали Мирівську громаду. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. З важкої артилерії вдарили по Виші Тарасівці. Внаслідок понівечено 3 приватні житлові будинки, 2 господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань та працювати, обстежувати території. І навіть на 12-му місяці кривавої війни вони ще існують. У Кам'янському СБУ викрила 2 колаборантів. Серед ворожих поплічників – колишній співробітник одного з обслуговуючих підприємств регіону. Запроданець підтримував тісні зв'язки з росіянами через соціальну мережу. Він публікував антиукраїнські матеріали і закликав українців співпрацювати з окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях. Ще одна зрадниця – колишня працівниця одного з об'єктів критичної інфраструктури. Жінка через свій акаунт у соцмережах вихваляла кривавого диктатора та підтримувала ідеологію РФ. Колаборантка також пропагувала зміну керівництва України і звільнення її від так званого нацизму. Співробітники СБУ викрили ворожих пропагандистів і припинили антиукраїнську агітацію. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України 2 російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. А яке покарання обрали б зрадникам дніпряни? Наші журналісти звернулися до містян з таким запитанням. Відповіді дивіться після випуску новин у наших народних експертах. Українці приречені на перемогу, бо захищають рідну землю. Так, про майбутнє нашої країни говорять на лікарняних поранені захисники. У багатьох з них важкі травми, але вони вмотивовані і більшість після одужання мріє якнайшвидше повернутися на фронт до побратимів. Медики кажуть, постраждалих бійців везуть до Дніпра із різних куточків України. В них здебільшого вогнепальні поранення і мінно-вибухові травми. Переломи, осколкові ураження, сильні забиття. Їх оперують. Стабілізують стан та відправляють у тил на подальше лікування і реабілітацію. Про бої на передовій з перших вуст – наш наступний сюжет. Влад з Полтавщини. В нього важка травма кисті, відкриті переломи усіх кісток. Лікарі кажуть, попереду в нього багато відновлювальних операцій. Хлопцю 27 років. Розповідає, на захист країни став у перший день повномасштабного вторгнення. Спершу був на Сумщині. Останні 2 тижні воював під Бахмутом, де тривають запеклі бої. Там боєць і отримав поранення. Каже, українські позиції під постійним вогнем ворога. Під час одного з обстрілів за кілька метрів від нього вибухнула міна. Вони постійно прощупують нашу оборону. Вони так йдуть 5-10 чоловік. Іде, їх перестріляли, вони раз, другий, попробували на нашу позицію. Не вийшло, вони йдуть на сусідню позицію. Я чую, що там бої рядом, коло нас. Ну, вони, як сказати, як зомбі, лізуть просто і все. От. Там вже перед нашими позиціями ковіри з них лежить, заморожені. І вони просто своїх переступають і далі йдуть. В цьому ж медзакладі лікарюють і земляка Влада пана Анатолія. Він пішов добровольцем на фронт навесні 2022-го. 7 січня у боях під Кремінною отримав поранення ноги. Чоловік впевнений, треба гнати ворога з рідної землі заради сім'ї та України. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці наша бригада вийшла на захист Слав'янська. Тоді вони атакували, це був травень місяць, ми їх зупинили під Слав'янськом. Ми йдемо спереді всіх і робимо дорогу для наших наступальних дій. Ми працюємо на нулю, спереді всіх, то нам непросто. 26-річний Василь у мирному житті працював на одному з харчових підприємств Львівщини. На війні опанував фах артилериста. Військовий розповідає, на війні з 28 лютого. Перше поранення отримав 21 січня на Куп'янському напрямку. Ми сиділи в бліндажі,
і прямо біля самого бліндажа прилетіло від танка, і осколки залетіли по ногах. Мені по ногах, а товаришеві плечко прострілило. Захисникові на правій нозі встановили апарат зовнішньої фіксації. Поки що медики прогнозів не дають, бо спершу мають зроститися кістки. Травматологи говорять, з кожним місяцем все більше використовують апарати для фіксації травм на кінцівках. Це масштабна війна із використанням важкої зброї. Тож поранення у бійців, відповідно, дуже тяжкі. Характер ранення все той же, все ті ж взривні рани, все ті ж осколочні ранення. В основному мета травми зв'язані з взривами. То ли это тупые травмы, когда, ну, как говорят, волной бросило или что в таком духе, или упал от удара в окопы, бывает, падает и так далее. Ну, в большинстве своем это осколочные ранения, это шрапнель и все остальное. Медики на лікарському фронті з перших днів війни. Без свят та вихідних. Оперують бійців, ставлять на ноги та відправляють на подальшу реабілітацію. Лікарі зізнаються, поранення у їхніх пацієнтів складні. Але попри це, більшість планує після одужання повернутися на фронт до побратимів, аби якнайшвидше звільнити Україну від окупантів. Алена Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Перший у цьому році у Дніпрі зафіксували випадок ботулізму. Відомо, що місцевий у Самарському районі купив копченого толстолобика на стихійному ринку. Про це повідомляють в Держпродспоживслужбі області. Та додають, минулоріч на Дніпропетровщині виявили 4 випадки ботулізму. 3 з них через в'ялену рибу, виготовлену в домашніх умовах. Найчастіше ботулізм, крім риби, провокують гриби, м'ясні консерви та ковбаса домашнього приготування. До переліку доступних ліків додали 32 препарати проти хронічних захворювань нижніх дихальних шляхів, трахеї, бронхів і легень. Це планові розширення асортименту медикаментів. Спеціалісти наголошують, їх можна придбати лише в аптеці, яка бере участь у програмі реімбурсації. На Дніпропетровщині понад 1200 таких аптек. Наразі у програмі доступні ліки, також препарати від серцево-судинних хвороб, цукрового і нецукрового діабету, розладів психіки та поведінки. Епілепсії. Нещодавно до переліку ще додали ліки для пацієнтів із хворобою Паркінсона. На сьогодні у нас 462 лікарських засоби в програмі «Доступні ліки», і з них 142 повністю безкоштовні, інші з невеликою доплатою. Людина звертається до сімейного лікаря і формується в електронній системі охорони здоров'я електронний рецепт. Якщо після цього людина отримає смс-ку на телефон, там 16 цифр плюс код, оцю смс-ку людина показує або там переписує на папер і показує в аптеці. Життя переможе. З початку війни в Україні понад 1700 переселенок народили дітей на Дніпропетровщині. Ще понад 160 жінок, які переїхали з гарячих точок, готуються стати мамами. В обласному департаменті охорони здоров'я зазначили, переселенки при надії можуть обрати будь-який пологовий будинок, що має договір з НСЗУ. Місце реєстрації та фактичного проживання неважливо. Загалом від початку Великої війни на Дніпропетровщині народилося понад 14 200 немовлят. Повномасштабна війна стала викликом для патрульних Дніпра. У поліцейських зросла відповідальність і навантаженість. Вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, евакуюють цивільних, виявляють осіб, які могли б бути причетними до диверсійної чи колабораційної діяльності, пильнують за правопорядком. На сегодня где-то порядка 200 человек заступило на службу. Раскрывается где-то порядка 60 преступлений в сутки. Люди постоянно находятся на дежурстве. Нам помогают городу очень сильно во всех локациях. Поэтому хочу выразить большую благодарность именно патрульной полиции. Продовжують роботу і в управлінні Державної служби охорони. Нині тут чатують не лише об'єкти Дніпропетровської області, а й Донецької та Луганської.
Ми працюємо цілодобово. На сьогоднішній день штат співробітників поліції охорони Дніпропетровської області складає більше 900 осіб. Постійно працюють близько 20 груп нарядів реагування, які реагують на тривожні сповіщення захоронюваних об'єктів. На сьогоднішній день ми охороняємо більше 13 тисяч об'єктів на території Дніпропетровської області. Так склалася судьба, що у зв'язку з військовими діями ми також зараз на нашому пульті сучасної технічної охорони охороняємо ще й об'єкти Луганської, Донецької областей. Вперше у світі у складі української армії з'являться ударні роти безпілотних літальних апаратів. Їх створення ухвалив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. До реалізації проєкту залучать Міноборони, Мінцифри та Держспецзв'язку. Мета – провести ключові реформи та масштабувати виробництво БПЛА, аби забезпечити ними сили оборони України, повідомляють в Генштабі Збройних сил. Вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Кожна з них отримає дрони та боєприпаси, Starlink та інше необхідне обладнання, щоб нищити ворога. Масове застосування безпілотних літальних апаратів, воно дасть змогу більш швидкого просування під час ведення наступальних дій, а також істотно знизить бойовий потенціал противника та повністю зможе переконати його не проводити наступальні дії на тих чи інших напрямках. Таким чином ми бережемо людське життя наших воїнів та нищимо ворога на тих відстанях, які нам дозволять це робити. А тим часом Литва знову збирає для українського війська. Байрактар був, підводні дрони були, тепер донатять на радари для нашої ППО. Ціна питання – 5 мільйонів євро. Про збір оголосив литовський журналіст Андрюс Тапінас. До компанії, якій дали ім'я «Радаром», доєдналися 4 великі громадські організації і суспільний мовник Литви. І як результат – 1 600 000 євро за добу. Замість подарунків – допомога ЗСУ. У Дніпрі 10-річний хлопчик віддав усі свої заощадження на потреби для українських воїнів. Гроші збирав понад півроку, а від подарунків на новорічні свята відмовився. Все, аби найдошкульніші морози не зупиняли наших захисників. Юний волонтер перерахував 10 тисяч гривень на акумулятори для автівок військових. А як допоміг вкрай необхідним пристроям потрапити з полиці магазину на передову, Олексійко розповів під час знайомства з нашою Ніколь Савченко. Олексій навчається у 5 класі. У майбутньому мріє стати військовим, а поки що пробує себе в ролі волонтера. Це мої кошти з дня народження. Мені їх подарували і вони купити нічого не хотів. Тільки допомогти нашій армії. Та спочатку в планах у хлопчика були не акумулятори. Підходить Олексій, каже: «Мама, я вирішив купити буржуйку. Допоможи мені купити буржуйку». Я кажу: «Яку?» «Ну, на фронт хлопцям буржуйку, бо холодна зима». Ідеєю допомогти захисникам загорівся, передивляючись соцмережі, каже Олексій. Втілити волонтерську мрію допомогла мама. Якось дивився я TikTok і побачив те, що потрібно допомогти нашій армії. Розповідав це мамі, мама сказала: «Добре», і дала номер Єлени Булах. Я в неї спросив, що потрібно їм, і вона мені сказала, що потрібно акумулятори. Пані Олена – знайома мами Олексія та волонтерка. Вона знає, чого найбільше потребують бійці, бо її чоловік воює з перших днів повномасштабної війни. Так як от прийшов холод і там Рождество наступило, там було мінус 11, мінус 13, в них посипалися акумулятори. І якраз от тільки пройшов діалог, що хотіли, ну, було б неплохо, якщо дійсно там якусь частину можна буде заказати. Я поставила на резерв 4 акумулятора і тут отримала смс від Олексія. На потреби військових хлопчик пожертвував 10 тисяч гривень. За гроші юного волонтера придбали 2 акумулятори. Це акумулятори на дизельні автомобілі, які виконують бойову задачу у нас на, у ребят на нулі. Це сотка акумулятор, який ставиться на пікапи, внедорожники. Тобто це те, що дуже крайне необхідно. Мама Олексія підтримує сина. Вона й сама волонтерка. Та сина до волонтерства ніколи не підштовхувала. Говорить, допомагати армії – особисте рішення Олексія.
Він і малює такі рисунки, він нарисував портрет Бандери там на фронт, він рисує там військову техніку. Тобто це вже такий образ життя, він вже склався у дітей. Тому я не здивувалась. Але що мене, що він не прийшов до мене і сказав: мама, що от ти там робиш, там займаєшся волонтерською діяльністю, що потрібно військовим? От я хочу витрачити кошти. Він прийшов вже готовий. Він прийшов, сказав: я знайшов. Він заходить з телефону, каже: я знайшов. Подарунок Олексія військові оцінили. На акумулятори чекали. Олена прислала мені відео, там вони сказали, що дуже дякуємо тобі за акумулятори. Ну, у них були емоції гарні. Та відео від військових – секретне, лише для очей Олексія. А ще захисники надіслали юному волонтеру грамоту з теплими словами подяки від усієї військової частини. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».Національне мультипредметне тестування. Цьогоріч основна сесія проходитиме у червні, додатково у червні-липні, зазначили в управлінні освіти Дніпровської міськради. Найголовніше, наголошують, проконтролювати, аби в закладах освіти були обладнані тимчасові екзаменаційні центри для проведення тестування. Вже у квітні випускники обиратимуть місце, де будуть складати іспит. Важливо, що під час повітряної тривоги тестування призупинятимуть і поновлюватимуть тільки після її закінчення. Для тих випускників, хто на час НМТ буде знаходитися за кордоном, буде організована така можливість на місцях, аби вони могли отримати документ для вступу до вишу. У цьому році плануємо приблизно таку ж кількість центрів, як і в минулому. Зрозуміло, це залежатиме від кількості випускників, які захочуть здавати це тестування. У нас у цьому році, до речі, у закладах комунальних загальної середньої освіти 5600 випускників 11 класів, з них близько 150 – це внутрішньо переміщені особи. Щодо обладнання тимчасових екзаменаційних центрів, то відповідно до рекомендацій МОН буде обладнано не менше 3 аудиторій спеціально обладнаних комп'ютерних. Понад 60 тисяч мешканців Дніпропетровщини отримали минулоріч соцпослуги. Серед них малозабезпечені, старенькі, люди з інвалідністю та переселенці. Найбільшим попитом, зазначають в обласному департаменті соцзахисту населення, користується послуга «Догляд вдома». Це коли соцпрацівники протягом дня знаходяться поряд з дідусями та бабусями та маломобільними і допомагають їм у всьому. Прибирають, купують продукти та ліки, готують їжу. Були запити на рубати дров, розчистити сніг, принести води. Аби отримати допомогу, потрібно звернутися до органів соцзахисту населення за місцем проживання. А поки про одних стареньких піклуються вдома, про інших дбають у терцентрах. У Дніпрі годують самотніх стареньких – друге, салат і солоденьке. Нині безкоштовне харчування забезпечили для майже 10 тисяч підопічних. Понад половині з них соціальні робітники приносять їжу додому. Гарячі обіди – це гарніри з м'ясними стравами, овочеві салати, хліб та чай із печивом. Щодня свіжу їжу зранку привозять до відділень терцентру. Перш ніж подати її на стіл, працівники обов'язково перевіряють контрольну порцію. Приходят люди, начинают получать соцработники, которые разносят бабушкам по домам. Приходят бабушки, которые получают еду себе домой. Из 12 до 2 часов обед, который люди едят здесь, обедают. Сегодня был салатик. Из, як, по-корейски морковка и капусточка. Потім макарони із піджаркою і така велика домашня котлета. Дуже смачно. Ми всі дуже вдячні за те, що піклуються наші місцеві органи, за таких, як ми.
Харчування у відділеннях терцентрів Дніпра організовано в різних районах міста щоденно з понеділка по п'ятницю з 12 до 14. Та безкоштовні гарячі обіди – це не лише гуманітарна допомога. Відвідувачі терцентрів найчастіше йдуть до них за спілкуванням, за зустрічю з людьми. Для більшості з них це своєрідний рецепт, як не впасти у відчай, тим паче у такі скрутні часи. Зараз постійне відключення електроспоживання, і люди іноді не можуть приготувати гарячу їжу, і їм дуже зручно прийти до нас в територіальний центр або в пункт незламності і там отримати додаткове харчування. Ну і по-третє, скажу так, що для літніх людей, знаєте, це як сходити в кафе чи кав'ярню та поспілкуватися з сусідями, поспілкуватися з друзями, це така як форма проведення досугу. Від волонтерів відкритому. Благодійна організація «Фонд «Право на життя» подякувала колективу нашого телеканалу за внесок у розвиток благодійності під час війни. Волонтери фонду «Право на життя» – постійні гості прес-центру відкритого, герої сюжетів новин та публікацій на сайті. Вони з 2010 року допомагають онкохворим дітям, дитячим будинкам, людям з інвалідністю, малозабезпеченим родинам, лікарням. А з 2014-го ще й проводять благодійні концерти, підтримують військових та переселенців, утримують притулок для тварин. Через наші інформаційні ресурси повідомляли про порятунок чотирилапих, закликали приєднатись до гуманітарних місій, благодійних лотерей. Разом з нами піднімалися на повітряній кулі. У студії нашого прес-центру волонтери обмінялися з нами словами вдячності. Вручили подяку, а з собою забрали синьо-жовтий подарунок. Прапор від відкритого поїде на передову. Там на ньому залишать свої підписи наші мужні захисники. Я вдячна телеканалу «Відкрите» всі мої волонтери. Вони були в цій студії, ми відчували зв'язок з вами з перших днів війни. Ми приходили на ефір усім колективам сюди. Ви кожну подію нашу творчу чи волонтерську у минулому році ви доповідали своїй аудиторії, нашій аудиторії, ви ділилися новинами про нас. Я дуже вдячна колективу, який в військовий час залишився на своїх робочих місцях ваш. Малює котиків і допомагає ЗСУ. Художниця з Дніпра продає свої картини і купує одяг для військових. Свій талант згенерувала на благодійність. Каже, допомога хоч і невелика, але радіє, що таким чином робить добру справу і долучає до неї людей. Про творчість на шляху до перемоги дивіться далі. Руді білосніжні та чорненькі. Дніпрянка Юлія олією малює котиків на полотні. Кожну рису старанно вимальовує. З-під її пензлика вже вийшло більше десятка міні-картин з чотирилапами. Каже, час летить за улюбленою справою непомітно. Малюю доволі швидко і чим надихаюсь, по-перше, це самими котами. Я взагалі вважаю, що якщо творець вирішив на землі щось совершенно створити, то це коти. Тому що досить, ну, а по-друге, дуже гарно, мені подобається, чому саме коти, тому що у них дуже виразні і красиві очі. Почала малювати котиків, каже Юлія, тому що впевнена, їх любить чи не кожен. А на ідею волонтерити творчістю надихнула мисткиня і наставниця із студії живопису, яка свої роботи виставляла на доброчинний аукціон. Я поділилася цією новиною з Юлією, запропонувала їй прийняти участь в слідуючий раз. І так вийшло, що вона сама вже проявила ініціативу і виставила свої роботи гарні на такий міні-аукціон не великими коштами, але ж всі участь приймають. Ми, якщо в тилу, ми готові все зробити для того, щоб була перемога. Юлія вирішила не чекати чергового аукціону і не витрачати часу. Виставила фото своїх робіт у соцмережі та за декілька тижнів встигла продати половину намальованих картин. Для дівчини волонтерство – не нова справа. З перших днів війни вона допомагала військовим, які потрапили у лікарню. Приносила їжу та одяг, купувала все власним коштом. Десь хтось там поступає у Дніпро з Дніпра, тому люди, родичі можуть прийти та принести речі, а хтось з інших міст, тому тут у них родичів немає, на жаль. У нас є волонтерський центр, де ми допомагаємо цим бійцям і, відповідно, надаємо їм перші речі, які потрібні. Тому ці
штани я купляю саме туди. Зараз вирішила збирати гроші своїми котиками. Радію, що її маленькі картини користуються популярністю. Виставила на продаж 6 картин, з них продала вже 5. І, відповідно, я вже замовила 11 штанів. Першу партію одягу для чоловіків, яку закупила Юлія, вже отримала та роздала у лікарні. Каже, волонтерство не покине. Поки будуть сили та натхнення, малюватиме і допомагатиме. Наступне, напевно, буде або шапки, тому що холодно, або все ж таки ще одну партію штанів, в залежності від того, що потрібніше буде на волонтерському центрі. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Впав у люк, а вибратися самотужки не зміг. У Новокадацькому районі Дніпра врятували безхатнього песика. Собака впав у метрову яму. Чотирилапого витягували у килимі. Після порятунку хвостатий побіг у своїх справах. На цьому я з вами прощаюся та нагадую, що більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна. We'll be right back.